Більше 10 годин вогню на Черкащині загорівся сміттєвий полігон. Пожежа сталася у селі Тарасо Григорівка Чигиринського району. Там із невідомих причин на полігоні побутових відходів спалахнуло сміття. На місце пригоди виїхали 4 одиниці пожежної та пристосованої техніки, а також 10 рятувальників. Вогонь поширився на територію у більше половини гектара. Надзвичайники спільними зусиллями локалізували загоряння. Остаточно його ліквідувати повідомляє ДСНС, Змогли майже через 10 годин.